рішення, прийняте членами виконавчого комітету 28 квітня, не вирішило проблему із заробітними платами медичним працівникам Сміли. Виявляється, зробили помилки, через які казначейство відмовило у виділенні коштів. Тож терміново міський голова Олексій Цибко скликав засідання виконкому. Твердить, не допустить, щоб медичні працівники залишилися без чесно зароблених коштів. Члени виконкому зібрались оперативно. Та щоб цього разу все зробити в межах закону, проект рішення вичитували до коми. Повинен бути Стуженко, який конкретно головний, а не фінотділ доповідає по цьому. Це п'ять трудом пустую бумажку. Бумажку зробив. Служення те, що проект рішення має бути відділ охорони здоров'я, по-перше. Має бути тут головний розпорядник коштів. Це його рішення. Він перекидку робить, а не фінотділ. Фінотділ тільки робить. Давайте, все-таки, виходити з ситуації, яку маємо наразі. Наразі ми маємо таку ситуацію, що начебто вчора було все, чи позавчора більш-менш. Вчора начальник охорони здоров'я сказав, я не буду підписувати, а сьогодні був казначейство, сказала, що нам треба підписувати. Ви скажіть, що це було в кінці робочого дня. Плюс це в кінці робочого дня. А наразі ми маємо... Поясніть мені, дивіться. В будь-якому випадку, якщо це проєкт рішення, хоча б і так, то головний розпорядник надає пропозиції. Як це без головного? Він надає. А наша, дивіться, зараз... Там ситуація яка? Ярослав. Наша зараз прийняти всі міри, які можливі і неможливі, для того, щоб в законному руслі виплатити медикам заробітну плату. Для мене це головне. А потім вже останні механізми там вже під... Ми 100% праві. Да. Якщо цього рішення, що ми зараз на виконкомі зробимо, буде достатньо? Чим достатньо? В проєкті є два рішення. Перше рішення – це про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради про уточнення міського бюджету. Це те, що було вчорашнє 135-те, да, позавчорашнє 135-те. Ми до нього вносимо зміни і виключаємо з нього пункт, який стосується забезпечення збільшення відділу охорони здоров'я призначень. Потім ми проводимо нове рішення, яке буде стосуватися лише бюджетних призначень по відділу охорони здоров'я. Заробітні плати. Оксанович, я хотів би тут члени бюджетної комісії, щоб вони також слухали і бачили це рішення, ми будемо збирати бюджетку по цьому питанню. Ви не заперечуєте? Не заперечуєте. Паралельно, зараз виконком збирається бюджетна комісія, але вони повинні також участвувати. Дивіться, якщо це правильно, то ми будемо також підтримувати. Фінансовіді, ви сказали, що цього рішення достатньо. Вам, як юрист, говорю, зараз, якщо ми приймемо це рішення, цього буде достатньо, щоб ми виплатили медикам заробітну плату. Принаймні, я консультувався у державному казначействі в Смілянському, в представництві, і мені сказали, що приносьте нам нормальне рішення. Що буде, що зараз буде? Нас це саме основне говорили, що нас хвилюють. Людям зарплату. Так, люди нам зарплату, тому що люди на передовій у нас. Давайте не забудьте. Шановні члени виконкому, прошу проголосувати за проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Смілянської міської ради від 28.04.2020 року номер 135 про уточнення міського бюджету на 2020 рік. Ставлю на голосування, хто за дану пропозицію. Хто? 10. Рішення прийнято. Хто утримався? Я. Олексій Петрович утримався. Хто проти? Нема. Рішення не прийнято. За наполяганням Олексія Гончаренка, начальника відділу охорони здоров'я, все ж на засідання запросили. Але він твердить, в очі не бачив рішення щодо перерозподілу коштів у межах його відділу. Я говорив, один із варіантів – треба сісти з фінансовим управлінням і бухгалтерію інших закладів і подивитися, звідки можна взяти. Але такої суми 2,2 мільйона неможливо нашкребти у наших закладів. Знять з пільгових медикаментів, знять з медикаментів закладів. Ну ви заперечуєте з цим? Я ж не знаю, що ви голосуєте. Я цим не знайомий, не знайомий. Так ви рішення повинні готувати, ви не знаєте. Ви повинні приймати. Я повинен догадатися, що мені треба якісь рішення проводити. Ви повинні, це ваша перша. Ви мене повідомляєте другий раз, що виконком проходить. Другий раз проводити виконком без розпорядника коштів. Ви даєте завдання. Як? Мені треба догадатися? І догадалки сходити. Мені треба догадалки сходити, що ви щось хочете, або як? Мені скажіть. Доручення є, скільки підготувати розпорядження? Добре, дивіться, є проблема. Медики залишаються без зарплати. Правильно я розумію? Сесія не збирається. Треба вирішити питання із заробітною платою. Давайте зараз, поки ми всі зібралися, тут вирішимо, як це правильно зробити, щоб на найближчий час медики отримали зарплату. Виконавчим комітетом на сьогоднішній день не вирішити це питання. Це треба вирішити сесією. Алло.
Чому? Тому що в будь-якому випадку треба узгодити, це сказано чистими. Треба ж сесія не буде збиратися ще місяць. Треба ж задати запитання, чому ж тоді ваше рішення, коли попередньо ви проголосували, не пройшло за казначейство? Я можу пояснити, що не пройшло за казначейство, тому що в попередньому рішенні, як виявилося, зняли з спеціального фонду, перекинули на загальний. І казначейство вважається помилкою. Тому шляхом певних там переговорів, компромісів і досягли домовленості про що. І вчора із вами ми про це спілкувалися, із відділом сьогодні зранку. Найдемо гроші з інших статей, знімемо, щоб все було нормально. Залишаємо вам оцю лапароскопічну стійку на 1 600 000 і не будемо її трогати, бо це дійсно неправильно. Тому ми виключаємо цей пункт із того рішення, яке зараз лежить в казначействі, це номер 135, і приймаємо згідно закону нове рішення, виключно по відділу охорони здоров'я. І кошти ми беремо з інших статей, це продукти харчування 323 000, оплата послуг 300 000, оплата послуг теплопостачання 456 000, електрична енергія 226 000, інші виплати 897, якраз ми назбираємо вам 1,5 мільйона, 1 600 000 гривень для того, щоб виплатити заробітну. А потім треба, щоб депутати зібралися і дофінансували. Інші виплати населення у сумі 897 000. Що це намається на увазі? Хорошо, ми зараз знімаємося пільгові медикаменти. Що ми далі? І з якої ми суми знімаємо загальної? Із 1 100 000. З 1 100 000 і залишається 200 000. Да. Ну як ви вважаєте? Як вам на місяць вистачить? Да, ну, а як ми розбаланс зробимо? Як ми баланс збалансуємо цю суму? Давайте не шукати причини, чому ми це не можемо зробити, а знайдемо причини, як ми це зможемо зробити. Довго сперечали члени виконкому щодо правильності формулювання проекту рішення. Та в результаті напрацювали варіант, який і казначейство має прийняти, і воно не потребує додаткового затвердження на сесії міської ради. Зараз було прийнято чергове рішення виконкому. Надіюсь, воно більш правильніше, ніж попереднє. Хочу зазначити, на даний виконком знову таки розпорядника коштів не запрошувалося, не повідомлювалося. Дані всі рішення, які подавалися без узгодження відділу охорони здоров'я. В даному випадку зняли пільгові кошти фактично 80% з медикаментів. Пільгових – це люди, які на сьогоднішній день отримують допомогу, це учасники бойових дій, інваліди першої, другої групи, діти, інваліди. Тобто на сьогоднішній день буде проблематично в майбутньому, якщо не будуть повернені ці кошти. Але ж кошти, обіцяли повернути. Ну, обіцяли повернути з урахуванням, що сесія збереться і сесія поверне. Тобто приймають рішення виконком на себе зобов'язання такі, якби беруть, а там скидують потім, хай сесія розбирається. І ну, надію, все ж таки сесія поверне, але ж перед цим вже зазначалося, що треба все ж таки погодити з бюджетною комісією, обговорити питання цієї бюджетної комісії з депутатами, щоб вони були в курсі, а не так знали, що виходило, що депутати не знають, а вони приймають. Щоб опять знову таки не був конфлікт інтересів і конфлікт даної події. Тобто все робиться для конфлікту. Це надію, все ж таки, що казначейство проведе дані ці видатки, бо дійсно треба покрити заробітну плату. Але що далі буде, то такий же самий колапс, він ще може більше бути. Тому що на наступний місяць теж потрібно. Наступний місяць також потрібно дофінансовувати, і у нас тепер вже проблеми вже з медикаментами.